Йому 94 роки, а важкі воєнні часи пам'ятає, наче це було вчора. Здолмунівчанин, ветеран війни Васильченко Григорій Миколайович поділився своєю історією воєнних років. У 44-му році воєн, коли Курська дуга була, то воєнком говорить, і кривих, і сліпих всіх, а я по броні був. Говорить, всіх, говорить, это, ніякої броні, я на броні був. Потім воєнком сказав, що не буде, бо якраз Курська дуга була. Призвали нас 14 июня 44-го року. Значить, 50 чоловік отобрали на танкістів. Повели на станцію, ну, пішком ми аж до станції Ліхой. З Довжанки йшли то день і ніч, потім нас погрузили, пайки дали, протестати дали, і пайки, сухий пайок дали. Поставили нас, погрузили на пульмани, то ми там уголь з углем йшов туди, до Сталінграда. Состав, то ми половина повикидали вугля на этих, на ворон, які на проводах сиділи. Ну, в Сталінград приїхали, то Сталінград розбитий був, одні труби тільки. То нам лестниці дали, багри і ці стояки з домів валяли ми. З першого во второй. Сталінград було видно, ну розбитий був. В общем, на танкістів не вийшло, нас погрузили на корабль Георгій Сідов і на по Волги. До Камишина доплили ми, німці замінірували, три дні ми стояли на Волги. Потім розмінірували, в Сталінграді нас розгрузили, і якраз нальот був это, німецьких самолітів. Там нефтеперегонний завод був і мост, який соєднував Європу і Азію. Вот. І німці хотіли розбомбити цей мост, але не вдалося. Там стояв большущий. Ну, воєнне соєднення Саратов-Балашовський діврайон. Там позбивали ці самоліти одразу. У 1947 році він познайомився зі своєю жінкою у Здолбунові, коли прийшов на танці з друзями. Там стояла скромна дівчина у жовтій ковтині, тоді як юнак тримав у руках жовту квітку. І тут він зрозумів, що це його кохання, згадує посміхаючись ветеран. І вона в такій жовтій кофточці, плісова така, ярка. Вона стояла та висока, а моя жінка ніже. А подруга там була така, говорить до мене, з ким тебе познайомити? А я так машинально говорю, от ту, говорю, що в жовтій кофточці. Ну, кончилась эта постановка, танці ж почались. А со мною був товариш, його отец був управляючий банка. Тут він сам ростовчанин, а отец був управляючий Госбанка. Парадеженко такий, Вітя був. Говорю, Вітя, ти ту вище берете на танці, а я ту меншу. Для України Друга світова війна – національна трагедія, під час якої наші громадяни, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси. Наша країна зазнала надзвичайних втрат у наслідок війни. В окопах все время ж були ми. Особливо от у Германії. Одну деревню 5 разів за сутки саме. І брали, і здавали, і брали, і здавали. Да. Одне тільки мені запам'яталося – лунна ніч, і високо гора там була така, ми орудя витащили туди. І вже під утро, і луна, і один мужчина, видно, ранений, через, і кричить,
люди добрі, хто в Бога вірує, помогіть. А оказується, йому оторвало ногу і руку. Він лежав. А ну, ночі ж не видно, тільки луна одна, тільки високо в горі, а це саме внизу та лісок туди, то вже днем побачили, а ночі що, луна тільки світить, його ж не видно нічого. Війнам це дуже важко і страшно. Лише горе та сльози, нічого хорошого. Багато його друзів уже давно немає в живих. Пан Григорій з трепетом згадує ті важкі часи, адже юність залишилася там, у далекому 44-му на фронті. Наприкінці нашої бесіди сказав, що йому прикро, бо слово «війна» актуальне й в сьогоденні. З розумінням та повагою ставиться до юнаків, які захищають схід нашої держави. Учасників тих кривавих подій, на жаль, зараз залишилося дуже мало. Вічна слава і пам'ять героям України, що віддали за Україну своє життя у лавах усіх армій. Олеся Джумденищиш у ритмі подій.